Українці, українки, короткий звіт. Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити. Я дякую усім, хто це розуміє. Дякую усім, хто допомагає. І, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім нашим зенітникам, кожному і кожній, хто захищає Україну і наших людей. Зараз ще одна повітряна тривога триває. І, будь ласка, зважайте на тривоги. Будь ласка, слідкуйте за офіційним інформацію, бережіть себе, всіх переможемо. Слава Україні!